Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. А поки давайте ми трішки до краси і до моди перейдемо. Модно, популярно, зірково, красивого. Так, ну цього тижня найгучнішою романтичною подією стала новина про весілля співачки Наді Дорофеєвої та ресторатора Міши Кацуріна. Всі стверджують, що весілля відбулося місяць тому. Місяць ніхто не виставляв ці світлини, всі трималися. Зараз світлинами закохані поділилися в інстаграмі. Багато коментарів викликало вбрання закоханих. Сукню для Наді ексклюзивно в єдиному екземплярі створила українська дизайнерка Катерина Сільченко. Дорофеєва обрала фасон рибка, що підкреслив стрункий стан співачки. А на Наді була її ексклюзивна фата. Велюн створили вручну в техніці печворк. На ньому вишиті ініціали пари та квіти. І от якщо прихильниці Наді у захваті від весільного образу, то лук Міши Кацуріна викликав багато запитань. Дай прокоментую один із коментарів. Коментарів, ви розумієте, було безліч, сили Селена, а ось один із них. І вони дуже схожі одне на одне. Шкода, що над образом нареченого не попрацював ніхто. Кепка все тут споганила. Чи справді кепка – це проблема з точки зору моди і стилю? Зараз розберемось. Елена Ровер з нами в студії, звичайно, ну як Заню Кошнарук про психологію, з Геленою про моду та стиль. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо. Є якісь інформації, я так розумію, уточнення, да, щодо образу Наді? Так. Там образ насправді неймовірний. Це весільна сукня в молочному відтінку, не типовому, не білий, а саме молочний. Створена весільна саме сукня TJ Botanical сукня. Це в стилі печворк, все правильно ви сказали. А цей бренд український TJ Botanical робить речі всі sustainable, тобто вони це з перероблених матеріалів. І взагалі цей бренд шиє з коноплі, кропиви і бавовни. Все супер натуральне. Почекайте, а Катя Сільченко де там? А Катя Сільченко зробила фату окремо. Катя Сільченко тільки зробила унікальну фату в одному екземплярі спеціально для Наді Дорофеєвої. Там було використано теж неймовірне мережево, ініціали молодих. І таким чином скомпонували два бренди, попрацювали над образом. Колаборація така так, була для Наді Дорофеєвої. Образ вийшов неймовірний, тому що це такі 20-ті, 70-ті, трошки хіпі, трошки богемних 20-х. І, як на мене, ну це дуже оригінально. Такого зараз мало. То слухайте, і у Кацуріна був тоді оригінальний зовнішній вигляд. Кепка, кеди. Що стилі, ну, з точки зору стилю? З точки зору стилю, якщо ви скажете, чи там вам завтра так одружуватися, скажу, мабуть, що не варто. Але... Чому? В кепці. Але Міша Кацурін, він завжди епатував публіку своїми закладами, своїми якимись акціями в тих же закладах. І він епатажна людина, смілива, такий собі художник. І він дуже органічно виглядає в такому образі. Сорочка виправлена, ця кепка, все вільно. Він такий, як не, як розбишака. В нього образ такого трохи розбишаки, і це дуже гармонійно транслюється в його образі. Тому, як на мене, цих два образи важливо, щоб виглядати стильно, в першу чергу, щоб це ви гармонійно виглядали з тим одягом. Тому що найгірше для стилю – це коли одяг окремо і людина окремо, знаєте, і між ними прірва, а тут все гармонія. Ну, всі коментували, дивлячись на пару, про те, що це ніжна квіточка. Так. І хуліган. Ну, класно. Ну, як люди, тільки так і поєднуються, мені здається. Квіточки і хулігани, або хуліганки. Тобто немає такого правила, якого щось так не пасує і так не можна. Зараз, в сучасний час, все менше правил стосовно зовнішнього вигляду, і все більше ця індивідуальність виходить на перший план. І Міша, очевидно, себе дуже добре почував в цьому образі. Як я повторюсь, було дуже гармонійно. А ви як стиліст хотіли б щось змінити в цьому образі? О, ні, знаєте, мені настільки картинка сподобалась, і образ Наді, я просто закохана. Так це витончено, делікатно, зі змістом. Ну, це неймовірно, і цю фату, якщо все добре, вона може зберегти, передати навіть спадок. Це вже красиво. Так, але, знаєте, ми про красу, про зірок поговорили, але все ж таки в нас є головна тема.
І можна сказати, що вона тягнеться практично з минулої суботи, якщо не помиляюся. Тому що минулої суботи ми говорили про біле взуття, як його носити, як його чистити, бо для багатьох це проблема. З цим ми розібралися. А про одяг? Про одяг теж говорити на вулиці спека. Я так розумію, що білий – це єдиний колір, який нас може врятувати від неї. Ну, практично так. Білий дійсно гарне рішення для вашого одягу літнього, в спеку. Повторюсь, як було в минулому якомусь наших випусків, що коли спека, ми носимо одяг більш вільного крою, який не прилягає, таким чином нам не так гаряче, з натуральних тканин. Ну, а білий колір ніби створений для літа, хоча запросто його можна носити і не тільки влітку. Білий колір, в ньому не так буде гаряче. І він, знаєте, такий колір чистоти, благородства, такої якоїсь навіть, ну, це забезпечені люди так ходять, і освіжає він. Це дуже, як на мене, легке рішення виглядати свіжо, так красиво, розкішно, одним махом. А взагалі можна сказати, що білий, наприклад, буває не в тренді або буває не модно? Ні, так неможливо сказати, що білий не в тренді, він в тренді завжди був, є і буде. Тут ще такий, можливо, нюанс, як забіжу наперед, що для кожної людини, якщо так в ідеалі вже, що все пасувало, білий свій відтінок білого, тому що в нас є білий такий білосніжний, а буває молочний, як та ж сукня, наприклад, у Наді Дорофеєвої. Так, тому можете зробити собі такий ось цей зразок, так, білий молочний. Можете зробити собі, щоб розібратись, такий експрес, якийсь тест вдома біля дзеркала в гарному освітленні, до обличчя представити оцей білий білосніжний і молочний, подивитись, в якому кольорі ваше обличчя виглядає гарніше. Да, можна порівняльний тест, якщо неправильно прати біле, то він поступово стане молочним або таким сірубатим. Ну, ви будете бачити, як змінюватиметься. Як твоя куртка і футболка. Так, вона спочатку біла була, абсолютно. Так, як футболка. Це змінилося. А з іншого боку, білий, він універсальний, його можна поєднувати з будь-яким іншим кольором чи ні? Так, білий один з тих універсальних кольорів. Білий по правилам, навіть не білий і чорний не вважається навіть кольором. Їх не називають кольором, це хромати. І якщо пам'ятаєте, я показала вам кольорове коле, там не було ні білого, ні чорного. Тому білий дійсно ним, якщо ви вдягнули щось яскраве або щось незрозуміле, в принципі, це безпечне рішення додати щось білого. От, якщо яскравий образ, ви можете додати біле взуття сміливо, це завжди освіжає образ. А якщо у вас білий одяг, то тут, в цьому випадку, вже краще не додавати біле взуття. Тобто не робити абсолютно все біле. Вже краще додати взуття в кольорі. Ось. Ну що ж, як це працює? Як вдягнутися в біле і мати розкішний вигляд? Але... Як вдягнутися в охромати, але при тому не мати вигляд, як людина з лікарні, яка так, там працює? Так, є таке застереження. Про це поговоримо і розберемо три різних варіанти на моделях у нас. Доброго ранку, вітаємо вас, сніданок вихідних, Олена Робер поряд зі мною, це означає, що говоримо про стиль і про моду, і прямо зараз створюємо красиві образи у світлому, білому або молочному кольорі. Але як це зробити правильно, поради від нашого експерта. Отож, наші образи для вашого натхнення. Дивіться, перший образ – це в нас ляна така сорочка з мережевим в поєднанні зі спідницею трикотажною. Це теж білий колір, коли у нас різні текстури, різні тканини, ми можемо поєднувати білий з білим. І цей весь образ ми завершуємо таким бежевим коричневатим взуттям, який дуже гарно пасує саме до білих відтінків. В такому образі буде не гаряче, все вільно, і ви будете виглядати богемно, мені здається, дуже. Розслаблено і розкішно. Буде не гаряче, розкішно і зручно. І а коли ще від палючого сонця прикриває так, білий колір і тонка сорочка. Не бійтесь довгих рукавів, навіть спеку. Це виглядає завжди дуже стильно і вишукано. Наступний образ. Наступний наш сніжно-білому. Образ, так, в такому білосніжному кольорі. Це в нас жилет, який ми одягли на голе тіло. Він теж, бачите, трошки вільний. Фурнітура, гудзики в нас коричневі. І цим ми підтримуємо взуття теж. Коричневі, бежеві відтінки дуже гарно виглядають саме з білосніжним кольором. І штани зі стрілочками.
Не бійтесь, що льон мнеться. Зранку ви попрасували свій ляний одяг, а далі виходите, він мнеться, він живе своїм життям. І не переживайте, що він вже не напрасований такий ідеально. Це нормально. Просто важливо саме зраночку все-таки попрасувати, а далі вже можна ходити вільно і не переживати за цей нюанс. І останній наш образ, він просто для дівчини такої сміливої, сучасної. Це в нас шорти, подивіться, асиметричні, джинсові. Ми поєднали його з жакетом. Це я собі бачу таку якусь дівчину або жінку, яка зранку йде на роботу, а ввечері вона трошечки може собі піти і на якісь вечірки. Можна навіть зняти піджак. Можна зняти, щоб показати, піджак, як так. Це красиво. У нас тут такий топ-кроше. Ось, і теж дуже трендово цього року. І знову ж таки, бачите, бежеві коричневі відтінки, топ, гудзики. І ми поєднали шорти з закритим взуттям. Це теж ніби незвично влітку вносити закрите взуття, але візуально і стилістично це завжди дуже цікаво і так гарно виглядає. І враховуючи, що є декілька поєднань кольорів і навіть тінків білого, взуття біле, тут лаконічно і красиво, і дуже освіжає образ. Тому що тут з'явилися шорти. Якби в нас були шорти білі, то вже біле взуття було б занадто. А коли в нас є денім і білий, то білий дублює колір, і це завжди виглядає гарно. Тож надихайтесь, дівчата, на білий, носіть його сміливо, не бійтеся і будьте свіжими цього літа. Ну і ще більше красивих образів у білому можете дізнатися на сторінці нашого експерта Хелени Ровер в Інстаграм. Дякуємо вам, дівчата, дякуємо за натхнення. Нехай білого і красивого буде якомога більше. Не забувайте, це колір завжди підкреслює свіжість і таку легкість вашого настрою.